Сьогодні вранці у Луцьку сталася аварія на залізниці. Потяг наїхав на пенсіонера. Чоловіка госпіталізували, а працівник залізниці ризикує провести за ґратами від 2 і до 7 років. 31 серпня близько 10 години 10 хвилин у Луцьку на вулиці Дубнівській відбувся наїзд потяга на 71-річного пенсіонера, який перетинав колію в невстановленому місці зліва направо щодо напрямку руху потяга. Внаслідок наїзду потерпілий отримав тілесні ушкодження, з якими був доставлений до лікарні. За цим фактом відомості будуть внесені в ЄРДР за 2 статті 276 Кримінального кодексу України.